Так. Перша група. Альбіні Ейман. Присутній. Добре, Близнюк. Висіцький. Дубравська. Є. Завгородня. Є. Зозуля. Є. Кіндерис. Кудін. Легкий. Є. Ренькас. Присутня. Романченко. Присутні. Середа. Скляр. Єсть. Столярчук. Єсть. Чалий. Єсть. Шаруєв. Шкарупа. Єсть. Шмалій. Я. Добре, друга група. А можете ще Близнюка, Боднар. Я запізнив. Не можу, зараз проведемо практичку, потім вже добре. Окремо скажете і скоригуємо. Друга група, Боднар. Дяковський. Я. Казміді. Козачок. Є. Кравчук. Кузнєцов. Єсть. Уртазіна. Єсть. Рудник. Стокоп. Стокоп нема. Сумовська. Єсть. Таран. Єсть. Щербаков. Єсть. Добре. Третя група. Байрак. Є. Біляєв. Бондарчук. Є. Ах. Григорієва. Жовлик. Захаряш. Єсть. Костецька. Є. Купієнко. Є. Озоренко. Я тут. Бельниченко. Осінній. Є. Ракович. Є. Самчук. Сердюк. Троцька. Єсть. Тущенко. Чудо. А, вибачте, Тущенко є. Тущенко є. Ну, добре, чудо. Є. Яненко. Вибачте, Гах з ЕП-83 також є. Повторюю, зараз йде перекличка по всім групам. Якщо ви запізнилися, наприкінці лекції скажете. Ну, зараз 83-му питали. Асієв. Я на хвилинку. Є. Добре. Білецький. Є. Вацик. Є. Гайворон. Григорян. Узієнко. Є. Даневич. Зеленін. Іванченков. Киричук. Я. Квицюк. Кравченко. Єсть. Ляшко. Матвієнко. Єсть. Михайленко. Мороз. Ніколаєнко. Пасько. Солдатов. Ярмоленко. Так, тепер ти, хто запізнився. Перепрошую. Перша група. Близнюк. Перша група, Близнюк. Відмітив. Хто ще? Дякую. Четверта група, Гайворон. Четверта група, Гайворон. І 84-та група, Коцюк також. Дякую. Дякую. Коцюк. Всі відмітились? 83-я, Гах. Третя, Гах.
Добре, хто ще? Ще відмітилися. Ну, тоді повертаємося до лекції. Значить, минулого разу ми з вами зупинилися на системах активного запуску, лінійне зашумлення, просторове зашумлення. Так, ну почнемо для прикладу з другої групи. Саме Кузнєцов. Добрий день ще раз. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які вимоги висуваються до заземлювача? Вимоги до заземлювача, так? Я не дуже це. До вимог саме, да? Не до методів. У нас є заземлювач. Це залізна. Тоталь закопана в землю. Або не залізна, з якогось іншого матеріалу. Да. Які до нього в загальному випадку повинні висуватись вимоги, щоб система заземлення працювала коректно, надійно? Ну, опір системи заземлення має бути мінімальним. Ми кажемо не про систему загалом, а тільки про заземлювач. Тільки про заземлювач? Зараз, дайте спам'ятаю. По-перше, площа поверхні заземлювача повинна бути найбільшою. Ось це пов'язано з тим, що велика така площа може віддавати енергію швидше, так? Тобто вона може розсіювати цю енергію в товщі ґрунту. Ось. Також заземлювач повинен бути у формі сфери. Ось, і ця сфера повинна мати, ну, значні об'єми. Але технологічно створити ідеальну сферу дуже, дуже складно. Він має бути, заземлювач повинен бути стійкий до корозії. Тому використовується для нього нержавіючі метали, і це також і дешево. І матеріалом заземлювача повинно бути або срібло, або золото, або іридій, паладій, здається, платина. І заземлювач потрібно зберігати. Величина опору заземлювача повинна бути найменшою. Ось, і також ще можна робити заземлювач з міді. Ось, але це не дуже хороший варіант, бо мідь з часом покривається оксидною плівкою. Ось. І основні такі вимоги до заземлювача – це дорогоцінні метали, які не повинні окислюватись або ржавіти. Добре, є декілька уточнюючих питань. По-перше, ви кажете, що опір заземлювача повинен бути найменшим. Найменшим у порівнянні з чим? Найменшим у порівнянні з... у порівнянні з якимись іншими факторами, як найменшим. Добре, тоді він не повинен бути найменшим в порівнянні з чимось, він просто повинен бути малий. І опір його повинен стрімітися на русском до нуля. Щоб він пропускав через себе максимальну енергію, і вона розсіювалася у полі землі, у площі землі. Добре. Друге питання. Ви кажете, що найкраще всього робити заземлювач з дорогоцінних металів. Так. По-перше, чому? І по-друге, до чого це може призвести з точки зору роботи такого заземлювача або його використання у складі об'єкту? Про дорогоцінні метали, у цих дорогоцінних металів, які я назвав, по-перше, низький опір, по-друге, у них вони не окислюються,
так сильно, як, наприклад, та ж мідь. Ось. І друге уточнююче питання зараз. Можете повторити, я забув трохи. Яке було друге питання? Чи є якісь особливості виконання заземлювача саме з золота, срібла чи паладі? Саме з золота, срібла чи паладі, так. Іриді ви ще назвали? Платина. Срібло, золото, паладій, платина, іридій, да. І вони м'які, і з них можна, ну, робити там ті ж сфери, можна з них легше робити так, щоб у них була площа більша, і їх ще укріплюють, ну, їх ще укріплюють додатково, щоб вони не ламалися. Плюс, але мінус такого, те, що з дорогоцінних металів, то що їх можуть викрасти, ну, щоб продати, наприклад, якщо вони будуть зроблені з срібла і таке. Угу. Ось. Ви зараз повторюєте, зі сфери повинно виконати. Це я... Чому не прямо, не, для прикладу, паралелограм? Чому не піраміда? Ну, також, це просто сфера, це в ідеалі, але у сфери просто... В ідеалі за яким критерієм? Найбільша площадь. У сфери просто найбільша площадь, якщо брати з геометрії, ні? Ні. Ну, найбільша площа у порівнянні з чим? В порівнянні з усіма іншими геометричними фігурами, ну, площа поверхні. Ось. Ну, тобто ми візьмемо, для прикладу, сферу радіусом 1 метр. І поруч будемо створювати, для прикладу, піраміду висотою 30 метрів. Да. У кого буде більша площа? У піраміди, але якщо об'єм фіксований, то у, ці, як його, у сфери. На практиці, чому сфера не завжди є найкращим варіантом форми заземлювача? Бо, ну, перше, це технологічно складно зробити ідеальну сферу. Ось, тому роблять циліндри або конуси. Ось. Ну, добре, а якщо сфера у нас буде не дуже ідеальна, а трошки, ну, така... В ґрунті не дуже багато вільного місця, типу, щоб закласти туди велику сферу, так, щоб не порушити будівлю. Ось. І, ну, але якщо є якийсь великий простір поряд з будівлею, тоді можна використовувати сферу. Але для, ну, для того, щоб було зручніше, використовують сферу, ой, не сферу, а циліндр або конус. Якось так. Ну, загалом не конус, а трубу, тобто поле циліндра. А, ну, добре. І друге, ну, що значить мало ґрунту? Ми ж можемо її закопати на 100 метрів, на 200 але, метрів. Але це може порушити цей, як його, ну, порушити фундамент. Будівлю, да, фундамент. Добре, ну, з певними складнощами, але це... Згадали. Так, дякую. Наступний, для прикладу, стоп-коп. Наступна. Стоп-коп є? Немає? Так, тоді, для прикладу, четверта група. Четвертої групи Білецький. Білецький є? Немає. Добре, Вацик. Є. Доброго дня. Да. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в яких випадках необхідно використовувати той чи інший вид фільтрів з точки зору ТЗІ. Для яких систем нам необхідно використовувати фільтр низьких частот, високих частот та інші, що ми розглядали раніше?
Фільтри низьких частот зазвичай використовуються для... Вони називаються полоснопропускними, тому що... Фільтри низьких частот не є полоснопропускними. Не плутайте, будь ласка. Режекторними. Ну це не фільтри низьких частот, це окремо від фільтр. Окей. Ну, фільтри низьких частот зазвичай використовуються в системі живлення для того, щоб виокремити робочу частоту силових ліній. У нас це під 50 Гц. Ось. І також використовуються вони в блоках живлення ще для того, щоб подавити вплив високочастотних шумів на роботу силової частини блоку живлення. А фільтр високих частот використовується в радіоапаратурі для виокремлення власне нашої частоти передачі і для того, щоб зменшити шуми при передачі на високих частотах для збільшення пропускної здатності. Ну, не загалом не шуми і зменшити. Щоб високочастотні сигнали від генераторів, так, радіоапаратури, не впливали на роботу чого? На роботу пристрою самого, на роботу окремих компонентів пристрою. Добре, окрім даних двох фільтрів, ми з вами ще два розглядали. Так, да, ось якраз полоснопропускні і режекторні. Режекторні, вони використовуються для придушення певного діапазону частот. Вони, навпаки, їх не пропускають, а полоснопропускні пропускають якийсь певний діапазон частот, навпаки. Полоснопропускні використовуються для виокремлення частот, полоси частот, а режекторні для їх приглушення. Ну, це ви повторюєтеся. А в яких випадках воно використовується? Для яких систем? Ну, якраз полоснопропускні для того, щоб виокремити робочу частоту при передачі сигналів і ігнорувати інші завади. Робочу частоту при передачі сигналів де? В комп'ютері? Ні, в радіотехнічному. Технічній апаратурі. Режекторні, навпаки, для придушення якогось певного спектру частот, які можуть нам впливати негативно на передачу сигналів. А чому даний спектр частот буде негативно впливати? За яким критерієм ми даний спектр беремо? Насправді затрудняюся відповісти на це. Ось, але якщо ми, допустимо, вибираємо якусь аналогову систему передачі, коли ми хочемо передавати голос, то нам потрібно нам потрібно виокремити лише певний діапазон частот з усього каналу, щоб нам на хвилю, яка потім в динаміку вже в звукову хвилю перетворювалося, не накладалися якісь шуми, допустимо, той же білий шум від інших природних завад. Ну, тут дуже багато припущень, тому що загалом динамік даний шум не буде потрапити. Ну, добре, щодо фільтрів прожекторних або полоснозагороджуючих. Я розумію, що з радіоприймачем, ну, для прикладу, FM-радіо ви працювали. Або ви його використовуєте. Правильно? Ну, так. Добре. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо трошки, ну, з невеличким кроком збільшувати частоту прийому, що буде відбуватися? Що ви почуєте з даного FM-приймача? Ну, більше шумів сторонніх буде попадати. Відповідно, коли ви будете переналаштовувати частоту, відповідно, що ви будете переналаштовувати? Не частоту прийому, а частоту чого?
Ну, якраз частоту фільтрації. Ну, частоту і плюс полосу. Тобто ми ж не можемо лише одну частоту окремо. Це діапазон частот. Ну, так, по полосу прийому. Добре. В окремих випадках для економії у нас полосно-пропускні фільтри можуть не використовуватися, тому що їх складно реалізовувати. Для чого у нас можуть використовуватися режекторні фільтри? Для прикладу, ви знаєте, що ваша улюблена радіостанція працює на частоті X МГц. Ну, але є сусідня радіостанція, яка працює на частоті Y МГц. Як ми можемо зменшити негативний вплив другої станції? Встановити режекторний фільтр на частоту Y, щоб подавити, власне, частоту станції Y, яку ми не хочемо слухати. Добре, розібралися. Тобто в нас відома і частота, на якій працює наші там, сусіди, і діапазон частот, що вони використовують. Так, останнє питання, скажіть, будь ласка, ви сказали, що фільтри низьких частот використовуються для систем живлення. Тільки для даних систем, чи ще існують якісь випадки, коли їх рекомендується використовувати, окрім блоків живлення? Чесно сказати, напевно, ще, ну, напевно, ще можливо використовувати в системах заземлення для того, щоб згладити струми в ній, і щоб подавити можливі якісь електромагнітні коливання, які можуть появитися в системі заземлення. Чому дані коливання необхідно придушувати? Тому що вони можуть резонувати з небезпечним сигналом, частина якого була подавлена електричним полем нашого екрану, і зараз вона стікає в заземлювач, і от вона все рівно ще може нести якусь інформаційну складову нашого небезпечного сигналу. Ви описуєте якусь таку фантастичну ситуацію, тобто у нас є заземлювач, в ньому існують сигнали, і частота котрих співпадає з сигналами інформаційними. Ні, вона не співпадає, але вони... У нас є явище резонансу, тобто взаємного підсилення. Можна якось простіше це пояснити? Ну, для випадку, у системі виникає коротке замикання. До чого це призводить? Струми перетікають не в заземлювача, між деякими, ну, між різними... Добре, вони перетікають. А що, фільтри можуть це попередити? Тобто, якщо ми на виході, для прикладу, блока живлення, контуру заземлення, поставимо фільтр, і після цього в нас явище перетікання струмів не буде мати місця? Ні, буде мати. Вони використовуються аналогічно для, як і для силових ліній. Ми знаємо, що в нас електроенергія надається на фіксованій частоті 50 Гц. Державний стандарт. Відповідно, якщо відбувається коротке замикання, ми очікуємо, що основна частина енергії буде протікати в напрямку заземлювача на даній частоті. Відповідно, інформаційні сигнали, які можуть просочуватися на більш високих частотах, їх необхідно придушувати, тобто зменшувати ймовірність того, що вони можуть бути передані по контурам до землі. Розібралися? Чи я просто? Так, зрозуміло. Дякую. Так, дякую. Так, ну і для прикладу Гузієнко. Гузієнко є? Є секунду, одна секунду. Скажіть, будь ласка, які вимоги висуваються до
Електрон вже розглядали. До магнітних екранів. По-перше, нам важлива магнітна проникність матеріалу, з якого вироблений магнітостатичний екран. Чим вона більше, тим для нас краще. По-друге, також важлива товщина стінки даного екрану. Ну, більш важлива, ніж в електростатичному екрані. От. Також, якщо говорити про матеріали, то це матеріал з великим мю, виходить, це суперсплави, наприклад, але вони доволі дорогі і доволі пластичні. Там є будуть недоліки, якщо їх встановлювати, то вони можуть трошечки рухнути, і треба чимось закріпляти і кріпляти. От, також є варіанти різних радіотехнічних видів сталі. От. Це в цілому дешево, стійко, але там не таке велике, і в деяких випадках може не вистачати. І також є промалой, начебто. От, це таке, також виходять сплави там сталів різних. І в деяких випадках там ню може бути більше тисячі, а в деяких там декількох тисяч більше. В цілому, додатково не має бути на екрані тріщин в місцях з'єднання, тобто також за цим варто слідкувати. Також можна підвищити, скажімо так, якість нашого екрану, ефективність за рахунок багатошаровості. Не сильно, але в цілому підвищується певні прогресії. На прогресії там буде лінійний прирост. Лінійний. Добре. Скажіть, будь ласка, чому для магнітного екрану товщина має таку важливу роль? Чим тощий у нас екран, тим краще у нас енергія концентрується в тощі цих стін. Тобто не дає вийти за них. Це має значення. Як так? Тобто фізика процесу змінюється на відміну від електростатичного екрану, коли в нас було перетворення. В даному випадку у нас перетворення не відбувається. Скажіть, будь ласка, заземлення магнітного екрану потрібно? Так, але не впливає воно особливо на якість роботи. Чи не потрібно? Його можна не заземлювати. В цілому нема цих струмів Фуко, скажімо так. Його можна не заземлювати. Добре. Дайте, будь ласка, визначення небезпечним сигналом. Небезпечні сигнали – це такі фізичні сигнали, які мають обов'язково дві властивості. Це перше, що рівень сигналу перевищує деякий нормативний рівень, який визначений в нормативних документах. І також друга властивість – це, що в складі будь-якої характеристики даного сигналу має бути інформативна складова інформації, яка потребує захисту. Добре. Дякую. Цього достатньо. Так, тоді будемо вже повертатися до лекції. Значить, минулого разу ми з вами зупинилися на системах зашумлення. Зараз я відкрию екран. Извиняюсь, да отметиться не получится уже? Якщо ви лише один. Я человека 4 назад, когда вы опрашивали, подключился. И сейчас... Это кто? Кравчук 82. Так, дякую. Добре. Значит, минулого разу мы с вами зупинились на системах активного захисту, а саме лініну та просторового зашумлення. Повторюсь, дані системи використовуються тоді, тільки тоді, коли в нас пасивних систем стає недостатньо.
Тобто, коли за результатами спеціальних досліджень було встановлено, що використання фільтрації, заземлення, екранування нам не дозволяє отримати заданий фіксований рівень зниження відношення сигнал-завада на межі контрольованої зони. Відповідно, внаслідок цього ми можемо зменшити дане відношення додатково за рахунок підвищення впливу завад. Рівень завад в нас є зовнішні, це природні шуми, промислові шуми тощо, але їх характеристики, їх енергія змінюється з плином часу, вона є нерівномірною. До прикладу, ми не можемо вимагати, щоб рівень космічної радіації був однаковий як в 12 годин дня, так і в 12 годин ночі. Відповідно, він змінюється з плином часу, нам необхідно забезпечити задане відношення незалежно від погодних умов, незалежно від пори року, незалежно від часу доби, там, дня тижня тощо. Відповідно, для цього у нас використовується система зашумлення. Практичне використання має дві особливості. По-перше, дані системи себе демаскують. Тобто, як я вже розповідав, якщо ви будете, для прикладу, прогулюватися біля посольств іноземних держав, то побачите, що загалом біля їх території або біля будівель, де вони розташовані, рівень або якість мобільного зв'язку зменшується за рахунок того, що всередині них працюють або можуть працювати в даний проміжок часу система активного зашумлення. Тобто для попередження витоку конфіденційних даних, що оброблюється в даних приміщеннях. Друга особливість пов'язана з забезпеченням вимог Кодексу законів про працю, а саме забезпечення біологічної, радіаційної, хімічної та інших видів безпеки людини. У випадку з використанням систем активного захисту, якщо ми кажемо, для прикладу, про електромагнітний канал витоку, це буде відноситися до радіаційної безпеки. Чому? Зашумлення даних діапазонів, воно зазвичай проводиться в декілька етапів. Тобто це зашумлення там, до 100 МГц, один спеціальний генератор це проводить. Другий етап від 100 МГц там, до декількох сот МГц, другий пристрій це робить. І останній пристрій забезпечує зашумлення від там, 500 МГц, для прикладу, до 1 ГГц. Кожен з них працює незалежно, відповідно енергії, що вони продукують, вона в кожній точці простору інтерферує, тобто додається. Відповідно, ми стикаємося з тим, що персонал може отримувати дуже таку значну, суттєву рівень, ну, ще не іонізуючого випромінювання, як це може було б, для прикладу, там, у відкритій частині реактору. Звісно, ні. Але загалом тривале знаходження біля таких пристроїв, воно може призвести до певних порушень здоров'я, хвороб тощо. Відповідно, дані пристрої, вони не працюють кожен там, день, кожну неділю, вони вмикаються лише в той момент часу, коли нам необхідно або додатково підвищити ступінь захисту, або вирівняти її відносно заданого певного рівня. Відповідно, вони можуть використовуватися вночі, вони можуть використовуватися під час обробки інформації або під час проведення переговорів, куди в нас залучаються, для прикладу, там, системи передачі інформації, в тому числі бездротової передачі тощо. І це вносить певні обмеження. Тобто, коли вони працюють, загалом персонал повинен бути за межами приміщення, де вони працюють, або в сусідньому приміщенні. Для того, щоб забезпечення здоров'я персоналу і, власне, виникало хвороб, які потім необхідно було б лікувати. В залежності від способу формування даних завад ми можемо виділити два підтипи. Відповідно, це система просторового та лінійного зашумлення. Сьогодні ми будемо з вами концентруватися більше на просторовому зашумленні, але такі ж самі ідеї, такі ж самі принципи, що ми будемо сьогодні розглядати, можна поширити і на лінійне зашумлення. В чому між ними полягає відмінність? Просторове зашумлення, воно спрямоване на забезпечення або на внесення заданого рівня додаткових, згенерованих, електромагнітних, акустичних або іншого виду завад, що представлені у вигляді поля в просторі. В той час, як система лінійного зашумлення, в більшості своєї є системами зашумлення електричних каналів витоку. Тобто це внесення додаткових шумових сигналів, додаткових завад до лінії передачі сигналів.
більшості випадків це саме мідні лінії, тобто так звані гальванічні. Окремо в нас буде розглядатися випадок з оптоволоконними лініями, але для них зазвичай зашумлення не проводиться. Пов'язано це з особливостями роботи даних систем. Тобто, на відміну від гальванічних систем передачі, коли ми можемо вносити певні рівень ЗВАТ, і приймально-передавальна апаратура знає, як з цим боротися, як сигнал виокремлювати на фоні даних ЗВАТ. В випадку зі з оптоволоконними лініями ми стикаємося з тим, що внесення будь-яких ЗВАТ в момент передачі призводить до того, що в нас лінія перестає працювати. Тобто приймальна апаратура, вона не фіксує наявність інформаційного сигналу на фоні ЗВАТ, тобто вона не може його випрямити. І після цього в нас отримується така доволі коштовна, доволі дороговартісна, доволі протяжна, значної довжини лінія, яка не працює. Тобто ми не можемо її допомогою щось кудись передати. В даній лекції ми будемо з вами концентруватися саме на випадку електромагнітного каналу витоку. Але аналогічні результати, повторюсь, можливо буде на наступній лекції в четвер вже і розповсюдити на електричні канали. Тобто фізика процесів в них подібна. Технічна реалізація також є дуже подібна. В випадку з просторовим зашумленням, як це зробити загалом? У нас зрозуміло, нам необхідно взяти електромагнітні антени, тобто окремо електричну, окремо магнітну антени, поєднати їх, певним чином зорієнтувати їх в просторі, після цього на них подати певний сигнал. Даний сигнал буде згенерований спеціальним пристроєм під назвою шумогенератор. І відповідно дані антени будуть перетворювати вихідний електричний сигнал шумогенератора на енергію відповідно електричної та магнітної складових поля. Стає питання, а як ці антени необхідно обирати, як їх необхідно орієнтувати? Можемо ми обрати будь-яку антену, для прикладу, телевізійну антену, і використовувати в системах заземлення? З точки зору фізики – можливо. З точки зору ТЗІ – в жодному разі неможливо це використовувати. Чому? Кожної антени є така характеристика, як діаграма спрямованості. Вона показує, яким чином змінюється рівень сигналу, в нашому випадку рівень електричного або магнітного складового поля, в залежності від зміни орієнтації антени. Тобто, якщо ми антену на певний кут будемо сувати або повертати, відповідно, у нас певним чином в заданій точці простору буде змінюватися рівень наведених ЗВАТ. В залежності від форми діаграми спрямованості, антени умовно поділяються на спрямовані та неспрямовані. В першому випадку це антени, в яких дана діаграма схожа, для прикладу, на голку. Тобто в нас є відносно вузький діапазон кутів повороту, в межах котрого забезпечується високий рівень наведеного сигналу. Якщо ми повернемо антенну на трошки більший кут, відповідно ми стикнемося з тим, що згенерований, переданий рівень ЗВАТ в нас буде суттєво нижче. З точки зору ТЗІ це є небажаним ефектом. Чому? Нам необхідно в просторі, в приміщенні або загалом на об'єкті забезпечити ізотропне зашумлення. Тобто в кожній точці простору рівень ЗВАТ повинен бути не менше, ніж певна задана величина, ніж певна задана поріг. Відповідно, використання спрямованих антен призведе до того, що їх повинно бути дуже багато, щоб вони перекривали кожен напрямок. Це є технічно складно. Чому? Кожна антена повинна підключатися до окремого виходу шумогенератора, для того, щоб на них не існували корельовані завади. З корельованими завадами сторона зацікавлена, може дуже ефективно боротися. В окремих випадках повністю їх знімаючи з сигналу. І друге, це буде доволі дороговартісна процедура. Тобто спрямовані антени, вони технологічно трошки по-іншому виготовляються, відповідно, їх ціна в деяких випадках буде суттєво вищою. Так звані неспрямовані або ізотропні антени, вони забезпечують розпилення, грубо кажучи, енергії сигналу по всьому простору навколо себе.
І діаграма направленості не має напрямку або не має певного діапазону кутів повороту, в межах котрої в нас буде концентруватися, для прикладу, енергія поля. Що це є за антени? Якщо ми кажемо про електричні антени, це може бути так званий диполь Герца. Ну, ви з ним, напевно, стикалися в реальному житті, для прикладу, як телескопічна антена. Вона раніше використовувалася на автомобілях, на певних пристроях, вона могла використовуватися на телевізійній апаратурі. Тобто, загалом це що? Це декілька циліндрів, які вкладені друг в друга. Вони можуть, відповідно, виїжджати один з іншого, тим самим збільшуючи розмір антени. І от таким чином вона працює. Її діаграма направленості схожа на тор. Тобто всередині тору, де в нас мінімальна енергія поля, по осі симетрії тору в нас буде розташована саме телескопічна антена. І навколо неї буде створюватися більш-менш рівномірний розподіл енергії електричної складової поля. Антена технологічно дуже просто її робити. З будь-якої частини дроту, будь-який металевий дріт загалом буде мати такі властивості. Для магнітного випадку, для магнітної складової поля нам необхідна антена по типу виток зі струмом. Тобто це частина дроту, по якому протікає струм, і цей дріт не певної там хаотичної форми, випадкової форми, от як ми його зім'яли, так він працює, а він виконаний у формі кола. Відповідно, навколо даної антени в нас буде створюватися міхрове магнітне поле, вісь якого або вісь, на якій в нас буде мінімальна енергія поля, вона буде співпадати з центром даного кола. Наступне питання. В нас є дані антени, ми розуміємо, що нам необхідно ізотропні антени, бо вони направлені. А скільки їх нам необхідно використовувати? Чи можемо ми в одному приміщенні використовувати лише одну електричну антенну і одну магнітну? Чи ми можемо використовувати, для прикладу, лише електричну? Тому що більша частина енергії радіовипромінювання, вона за своєю природою електричною складовою поля? Ні. З точки зору ТЗІ, повторюсь, нам необхідно забезпечити ізотропне, тобто рівномірне зашумлення кожної точки простору. Тобто рівень завад у нас повинен бути не менше, ніж певний поріг. І дане зашумлення повинно забезпечуватися для обох складових полів – електричне та магнітне. Відповідно, з точки зору фізики, нам достатньо лише однієї антени – електричної та однієї антени – магнітної. Підвищимо потужність шумогенератору, вони генерують, антени перетворюються в відповідну енергію поля, і з точки зору фізики, ну, відповідно, не дуже складно і більш-менш працює. З точки зору ТЗІ це нікуди не годиться. Чому? Дані антени, в залежності від їх розташування, будуть призводитись, це призведе до того, що в нас в певних частинах простору можуть існувати так звані ями. Під цим розуміється область або частина простору, в межах котрої ми будемо спостерігати зменшення рівня електромагнітних завад. Це пояснюється дуже просто. Це явище дифракції та інтерференції. У випадку з дифракцією, відповідно, у нас певна частина приміщення, до прикладу, стіни, в якій розташовані арматура, вони будуть слугувати в певному сенсі екраном. Тобто вони будуть поглинати або перевідбувати частину поля, відповідно, за ними енергія поля буде зменшуватися. Наступний випадок – це кут, коли у нас декілька стін з'єднуються в один єдиний кут. Відповідно, у нас частка енергії буде попадати в область геометричної тіні, тобто у нас буде явище дифракції, але в нас буде існувати як напівтінь, так і загалом тінь. Тобто у нас буде частина простору, в межах котрої у нас енергія склад буде суттєво меншою. Явище інтерференції в чому полягає? Якщо у нас буде декілька антен, які працюють, для прикладу, в одному ж тому ж приміщенні, поля, які воно будуть генерувати, будуть додаватися. Тобто в кожній точці простору будемо додавати відповідну напруженість електричного поля та магнітного для оцінки того, яке ж саме поле там буде генеруватися. І відповідно на даних ефектах, згідно, точніше, даних ефектів,
дифракції та інтерференції, в нас існують певні обмеження щодо використання лише однієї антени, електричної або ж магнітної. З точки зору ТЗІ повинен бути резервування, тобто у нас будуть використовуватися декілька антен для мінімізації негативного впливу даних ефектів. В загальному випадку, якщо ми кажемо про приміщення, для прикладу, прямокутної форми, тобто певна кімната, згідно вимог ТЗІ, нам необхідно використовувати 8 трійок антен. Ну, звідки береться число 8? По кількості кутів даної кімнати. 4 зверху, 4 на підлозі. Трійок. Відповідно, в нас 3 антени електричні, які є ненаправленими, орієнтуються в взаємоперпендикулярних напрямках. Це може бути права трійка векторів, може бути ліва трійка векторів, без різниці. Головне, щоб вони були орієнтовані в взаємоперпендикулярних напрямках. Чому це важливо? Це вимовлено тим, що в даному випадку провали в діаграмі направленості, які, про які я раніше вів мову, вони будуть компенсуватися для даних антен. Для прикладу, для першої антени вдовж її вісі буде в нас існувати проміжок, тобто яма, ну, не проміжок, зменшення енергії поля, тобто яма. Відповідно, якщо ми коло даної антени розташуємо в взаємоперпендикулярному напрямку іншу антену, для неї даний напрямок не буде 8 сантиметрів. Відповідно, вона зможе даний напрямок ефективно зашумити. Оскільки в нас існує тривимірний простір плюс час, відповідно, для зашумлення лише простору нам необхідно 3 антени, орієнтовані в взаємоперпендикулярних напрямках. Таким чином, лише для одного приміщення нам необхідно мінімум 24 антени. Чому мінімум? В залежності від розмірів приміщення у нас можлива ситуація, що враховуючи фіксовану потужність, вихідну потужність шумогенераторів, частина простору, якщо у нас приміщення значних розмірів, може мати менший рівень зашумлення. А як ми пам'ятовуємо, даний ефект для нас, дана ситуація для нас дуже неприємна. Відповідно, можливо використання додаткових трійок антен для забезпечення ізотропності, тобто рівномірності зашумлення. В даному випадку ми з вами розібрали використання лише електричних антен, але повністю аналогічні ход думок, тобто підхід до вирішення задачі у нас буде використовуватися і для магнітних антен. Тобто в даному приміщенні в нас буде існувати, ну, як мінімум 48 антен. 24 електричні, 24 магнітні. Які ще в нас можуть висуватися вимоги до систем просторового зашумлення? Окремі вимоги ви можете побачити на слайді. По-перше, система має створювати заваду в діапазоні частот ТЗПІ. Даний діапазон частот ми вже з вами розглядали. Від 1 МГц до 1 ГГц, згідно вимог нормативних документів. На практиці, відповідно, верхня межа в нас трошки збільшується. Ну, як мінімум, до 10 ГГц. Звертаю вашу увагу, дане збільшення, воно потребує додаткового обґрунтування. Якщо ми проводимо зашумлення державних підприємств, тобто в нас є певне відхилення від нормативних документів. Якщо ми проводимо зашумлення, для прикладу, приватних підприємств, це необхідно додатково узгодити з замовником. Чому? В даному діапазоні ми можемо вносити завади в роботу бездротових систем зв'язку. Wi-Fi, Bluetooth, ZigBee та похідних від них. NFC, ну, NFC, воно трошки вищий діапазон використовує. Відповідно, для даного діапазону частот нам необхідно забезпечити певний рівень зашумлення. Рівень зашумлення в нас визначається або ж на основі нормативних документів, якщо ми кажемо про державний захист, або ж на основі вашої фізичної підготовки, коли ви за результатами ну, не дослідження, за результатами ознайомлення з курсом фізики, можете оцінити, який досяжний рівень ЦВАТ у нас повинен бути. Тобто це, для прикладу, 20 дБ приведених до 1 мВт потужності, або якесь інше число. До даного питання ми ще трошки пізніше повернемося.
Наступна вимога. Створені завади не повинні мати регулярної структури. Дана вимога випливає з особливостей прийому та обробки сигналів стороною зацікавленою. Згідно моделі загроз, нагадую вам, ми використовуємо припущення, гіпотезу, що сторона зацікавлена може і буде використовувати всі технології, які тільки існують на даній планеті, для того, щоб перехопити суміш сигналів, тобто небезпечний сигнал плюс завада, і з даної суміші виокремити саме небезпечний сигнал або ж інформаційний сигнал загалом. Відповідно, для того, щоб не спрощувати роботу стороні зацікавленій, нам необхідно максимально сильно зашумити, тобто внести настільки високий рівень завад, щоб з точки зору сторони зацікавленої його виокремлення інформаційного сигналу було б технічно неможливо. Один з шляхів вирішення даної задачі – це унеможливлення появи регулярної структури завад. В даному випадку регулярність розуміється в двох сенсах. Перший з них – це просторова регулярність. Тобто у нас в просторі не створюється така ось сітка областей, ну як це було при явищі інтерференції, коли в одній частині простору в нас є максимум енергії, трошки відійшли в сторону, в нас вже є мінімум. Такого не повинно бути. Інший варіант розуміння регулярності – регулярність в часі. Тобто сигнали в нас не повинні мати явно вираженого періоду. Тобто ми не можемо взяти, наприклад, односекундний сигнал завад і його повторювати. В даному випадку сторона зацікавлена може працювати з накопиченням, аналізуючи, як змінюються характеристики сигналів з плином часу, і даний ефект, даної ситуації вона зможе дуже швидко виявити. І, відповідно, адаптувати свою систему перехоплення для того, щоб даної односекундну заваду вона могла ефективно продушувати. Наступна вимога. Рівень створюваних завад за обома складовими полями, електричною і магнітною, має забезпечити задане відношення сигнал-заваду у всьому діапазоні частот. Тобто, звертаю вашу увагу, в нас буде використовуватися декілька шумогенераторів, кожен з яких налаштований на певний діапазон частот. Чому декілька, а не один? Це пов'язано з тим, що технічно доволі складно побудувати пристрій, щоб він одночасно міг генерувати сигнали, для прикладу, в діапазоні до 100 МГц, і з такими же властивостями сигнали, для прикладу, до 10 ГГц. Відповідно, їх використовується ансамбль, тобто декілька пристроїв. І нам необхідно контролювати, тобто проводити метрологічну перевірку, що з плином часу їх характеристики контрольовано змінюються. Ми знаємо, як вони змінюються, тобто в яких діапазонах частот в них є збільшення потужності вихідного сигналу, де зменшення і що нам всім робити. Наступна умова. Система має створювати завади горизонталі, вертикалі і від чого залежатиме вибір антен. Дане питання ми вже з вами розібрали. Тобто антени в нас повинні бути ізотропні, ненаправлені, і орієнтовані у взаємоперпендикулярних напрямках. Внаслідок цього, при інтерференції створених сигналів, в нас не буде ситуації, що в певному напрямку або в певній частині простору у нас буде так звана яма. Тобто суттєве зниження енергії рівня завад. Наступна вимога – на кордоні контрольованої зони рівень внесених шумів не повинен перевищувати норм щодо електромагнітного узгодження. В даному випадку ми з вами стискаємося з певним протиріччям у вимогах. Чому? Третя вимога. Нам казали про те, що нам необхідно забезпечити задане відношення. Сигнал завада в заданому діапазоні. Остання вимога відноситься до того, що в нас є певна явище електричної узгодженості, яке також необхідно враховувати. Що таке електрична узгодженість? Ми з вами розуміємо, що, для прикладу, коли ми працюємо в місті, окрім нашого підприємства, є низка інших підприємств. Кожен з них може використовувати радіочастотний діапазон в своїх певних цілях. До прикладу, це можуть бути локальні системи зв'язку.
Якщо це буде, для прикладу, завод або фабрика, або якесь підприємство, воно буде мати значну площу, відповідно, для того, щоб не протягувати гармонічні системи зв'язку до кожної цеху, до кожної кімнати, у нас можуть використовуватися низка радіопередавачів. Тобто локальна так звана мікросота. Локальна невеличка радіочастотна система зв'язку, яка обслуговує дане підприємство. Наступним нашим сусідом можуть бути, для прикладу, системи радіо, тобто які проводять генерацію та передавання сигналів в радіодіапазоні, для прикладу, в FM-діапазоні, або в телевізійному діапазоні. І ми також можемо з ними конфліктувати. Чому? Згідно вимог ТЗІ, ми повинні забезпечувати зашумлення до 1 ГГц. Несуча частота, ну, діапазон несучих частот для телевізійних станцій, це приблизно 800-850 МГц. Тобто в нас існує перекриття. Якщо поруч з нашим підприємством буде розташовано, для прикладу, якась телевізійна вежа, то в момент включення нашої системи зашумлення дана вежа перестане працювати. Чому? Тому що ми будемо вносити такий рівень завад в канал приймачів даної вежі, який використовується для контролю того, що ж створюється назовні, чи достатній рівень сигналу телевізійного тощо, що дані елементи будуть аварійно відключатися, буде перенасичення енергії. Відповідно, вводиться поняття електроманітного узгодження. В чому воно полягає? На межі об'єктів, не адміністративні, не якихось інших, а саме на межі об'єктів згідно плану даного підприємства, згідно плану, узгодженого з Укрчастотнадзором, в нас повинен бути фіксований рівень внесених нами сигналів завад тощо. Даний рівень визначається в загальних документах, і згідно нього забезпечується, що ми не будемо створювати завад своїм сусідам, і, відповідно, наші сусіди не будуть створювати можливих завад для нас. Відповідно, з точки зору ТЗІ, їх завади будуть нам допомагати, але в загальному випадку забезпечується, що кожне підприємство, кожна, для прикладу, будівля обмежена в тому сенсі, що вона не створює завад в радіочастотному діапазоні для інших будівель. Тут існує певні особливості, для прикладу, використання радіорелейних ліній. Тобто лінії, які побудовані з використанням направлених антенн, яких діаграма направленості є дуже вузькою. Відповідно, вони як голки дивляться в напрямку наступної антени, і наступна антена дану голку приймає, певним чином оброблює і передає далі. Надані антени, вимоги щодо електроманітного узгодження, вони трошки інші. Це пов'язано з тим, що, по-перше, вони є вузькоспрямованими, тобто вони випромінюють основну частку енергії лише в межах даної вузької діаграми і, відповідно, не створюють завад іншим. А по-друге, дані антени, як два дзеркала, вони настроєні таким чином, що бачать лише один одного. Тобто вони додатково юстуються, забезпечується синхронізація, тобто вирівнювання їх фіксів. Відповідно, для даного випадку використання систем просторового зашумлення, дані 5 вимог, ми з вами основних вимог розібрали. Чи є по ним питання? Поки ще нема. Тоді переходимо до наступного питання. Значить, загалом, як будувати систему зашумлення, я сподіваюся, вам зрозуміло. Які прилади для цього нам знадобляться, тобто шумогенератор, антени, як необхідно антени орієнтувати і так далі. Постає питання, а який сигнал повинен видаватися шумогенератором? Чому нам для даних салат необхідно окремий пристрій? Чому ми не можемо використовувати, для прикладу, звичайний комп'ютер, на якому ми будемо генерувати певний шум, після цього його підключати до якихось антен і після цього казати, що у нас є комп'ютер, на ньому запущена програма, вона генерує шуми. Все в нас добре. В даному випадку ми стикаємося з тим, що нам необхідно враховувати, як проводиться обробка сигналів при передачі з використанням радіолінії, тобто радіосигналів. Особливістю побудови радіосистем зв'язку є те, що вони
На етапі конструювання, на етапі розробки враховують вплив сторонніх зла, сторонніх шумів. Даний вплив, він може бути апроксимований, тобто наближений з використанням так званого АБГШ, адитивний білий гаусовий шум. І кожна літера в даній абревіатурі надзвичайно важлива. Розберемо її більш детально. Адитивність каже нам про те, що в кожній точці простору енергія, що отримується з декількох джерел залад, буде додаватися, не перемножуватися, не зменшуватися, а лише додаватися. Друга – білість шуму. Відповідно, в даному випадку розуміється, що рівень спектральних складових даного сигналу у всьому діапазоні частот, тобто від 0 до плюс нескінченності Гц, є однаковим. Відповідно, в даному випадку це розуміється білість в широкому сенсі. Практично реалізація таких сигналів, генерація, неможлива. По тій простій причині, що реальні пристрої, вони завжди будуть генерувати так звані полосові сигнали. Тобто в певному діапазоні частот це будуть сигнали, в яких зберігається даний рівень. За межами даного діапазону не гарантується, в загальному випадку він буде експоненційно зменшуватися. Відповідно, білість в вузькому сенсі буде розумітися наступним чином. В нас сигнал буде мати цю властивість, якщо рівень спектральних його складових по амплітуді або ж по потужності, що простіше виміряти, буде однаковим в заданому діапазоні частот. Від частоти, для прикладу, F1 до частоти F2. Що знаходиться за межами даного діапазону, нас не цікавить. Тому що важливо лише, що в даному діапазоні в нас дана мова залишалася. Наступна літера даної абревіатури – це ГА. Відповідно, гаусовість або нормальність. В даному випадку під цим необхідно розуміти, що розподіл амплітуд вихідного сигналу буде підкорятися нормальному розподілу з заданим рівнем середнього значення, зазвичай це 0, та заданою дисперсією, яка пропорційна енергії. В даному випадку ця вимога додатково використовується окремо від білості, що обумовлено особливостями обробки в системах радіотехнічної апаратури. Ну і остання літера Ш – це шум, тобто завада. Відповідно, якщо в нас створюються завади по типу АБГШ, то з точки зору побудови пристроїв отримання радіосигналів, їх обробки або ж випромінювання, даний вид завад є найбільш загальним. Якщо в нас є декілька завад, то згідно центральної граничної теореми, їх вплив, точніше, може бути апроксимований як вплив єдиного шуму, що буде мати властивості АБГШ. Відповідно, побудова шумогенераторів для електромагнітного каналу витоку спрямована на те, щоб вони генерували саме АБГШ сигнал. Звісно, шумогенератор, він не може забезпечити адитивність сигналів. Він їх лише створює та передає до антени. Відповідно, до нього висуваються вимоги щодо забезпечення білості та гаусовості шуму, що буде створюватися. Остає питання. У нас є шумогенератор, він згідно технічного паспорту створює БГШ. Чи можемо ми це якось перевірити? Дійсно, чи так? Чи є певні неточності в даній інформації? Для того, щоб перевірити білість сигналу, що нам необхідно зробити? Згідно умови, згідно визначення, нам необхідно перевірити, що в заданому діапазоні частот для кожного шумогенератора він свій, від там, частоти 10 МГц, для прикладу, 200 МГц, забезпечується білість. Тобто ми беремо спеціалізовані так звані метрологічно повірені антени і втрачаємо їх до метрологічно повірених приймачів, в яких в нас проводиться обробка даних сигналів, а саме їх дискретизація в часі та квантування за рівнем, тобто перетворення аналогового сигналу на цифровий. І після цього проводимо швидке перетворення Фур'є, яке нам вкаже, що для заданого сигналу від частоти, наприклад, F1 до частоти F2
ми бачимо наступний вид спектру. Якщо в ньому є коливання спектрального рівня і величина даних відхилень не перевищує заданий поріг, відповідно, ми можемо вважати, що даний шумогенератор створює білі шуми. Як перевірити нормальність розподілу? Ну, як і в попередньому випадку, якщо ми можемо отримати цифровий сигнал, то накопичуючи певний проміжок часу, можемо проаналізувати, як у нас буде змінюватися гістограма розподілу амплітуд. Тобто, певні процедури для цього існують. Загалом це завдання так званих ліцензіатів, тобто фірм або підприємств, які мають державну ліцензію на проведення даних випробувань та видачу відповідних документів, які підтверджують наявність даних властивостей або ж їх відсутність. Щодо побудови шумогенераторів, даний курс загалом є таким ось загальним, тобто ми не будемо з вами детально розбиратись, з чого складається шумогенератор, які складнощі виникають при його роботі, чому нам необхідно використовувати підсилювач на виході шумогенератором. Важливо розуміти, що у випадку з шумогенераторами в нас є вимоги щодо параметрів вихідного сигналу. Не понять. Ісходя з тобою сказано, видно, що як мінімум школу закінчила. У вас є якесь питання? Давай, показывай, кто там потенциальная жертва. Вернее, даже жертвы. Еще есть какие-то питания? Пока еще нема. Тоді щодо будови шумогенератора. Значить, у нас є певні вимоги щодо параметрів вихідних сигналів, які дані генератори повинні створювати. Ну, білість і гаусовість ми з вами вже розібрали. Існує додаткова вимога, пов'язана з рівнем сигналу. Тобто, загалом нам необхідно забезпечити створення завад, що потужність ходу буде вимірюватися сотнями ват. Звертаю вашу увагу, це потужність електрична. Тобто, те, що створюється на виході шумогенератору при підключенні гальванічної лінії зв'язку. При перетворенні її на енергію, для прикладу, електромагнітного поля, дану потужність нам необхідно множити на специфічний коефіцієнт, який буде вказувати, як буде зменшуватися ефективне значення даної потужності. Дане зменшення пов'язане з тим, що антена, як фізичний перетворювач, буде від себе вносити певні ослаблення у вид вихідного сигналу. Відповідно, якщо ми на вході антени будемо подавати, для прикладу, 10 Вт електричних, то на виході ми можемо отримати лише 2-3 Вт електромагнітні. Тобто, як ми бачимо, загалом даний коефіцієнт перетворення, він буде, звісно, залежати від частоти, але можемо в такому в середньому значенні приймати, що від 5 до 7. Тобто, якщо в нас на вході, для прикладу, 700 Вт потужність на виході шумогенератору, то на виході антени, одиничної антени, не декількох антен, лише одиничні антени, ми можемо, ну, більш-менш очікувати, що будемо отримувати близько 100 Вт електромагнітної потужності. 100 Вт електромагнітної потужності, чи багато, чи мало. Це надзвичайно багато. Для прикладу, іонізація повітря після грози в нас починається з потужності поля, що вимірюється 500-600 Вт. Відповідно, 100 Вт, які будуть генеруватися під час роботи даних пристроїв, це буде значною біологічною небезпекою для персоналу. Відповідно, його необхідно буде на період роботи пристроїв вилучати з приміщення. Тобто, щоб не створювати для них небезпеку. Що може використовуватися в якості шумогенератора? Звісно, це можуть бути окремі пристрої, які залізні ящики, в них вбудовані спеціальні підсилювачі, які забезпечують задану вихідну потужність. Але постає питання, що є джерелом даних сигналів? Тобто, звідки ми можемо взяти спеціальний пристрій, спеціальний
ефект, завдяки котрому ми будемо отримувати і білий шум, і гаусовку, і білий, і нормальний, і завади загалом. В якості даних джерел в нас можуть використовуватися два види джерел. Відповідно, перший з них – це фізичні процеси, які ми можемо використовувати, для прикладу, це вихідний сигнал фотоелементу. Тобто, якщо в нас є фотоелемент, який перетворює енергію світла у вихідний електричний сигнал, амплітуда або ж струм в залежності від технології виконання, в нас за рахунок того, що природа світла є дискретною, і в кожен момент часу в нас проводиться бомбардування поверхні фотоелементу, відповідно, ми на виході будемо отримувати щось дуже схоже на необхідний нам сигнал. Чому я кажу дуже схоже? Тому що загалом це буде, повинно проводити окрему перевірку. Тобто, якщо ми будемо купляти, для прикладу, фотоелемент, який використовується, для прикладу, в туристичних походах, і будемо використовувати його при побудові шумогенератора, то з великою долею ймовірності він спецперевірки властивості не пройде. Чому? Особливістю побутових фотоелементів є те, що вони налаштовані таким чином, щоб максимізувати вихідну електричну потужність. Це досягається в тому числі за рахунок того, що можуть використовуватися за певні фільтри. Тобто вони вирізають лише окрему спектральну складову зі світла, вони зазвичай працюють в інфракрасному діапазоні відповідно. Це призводить до нерівномірності спектрального складу, у нас втрачається властивість білості. Тобто будь-який фотоелемент нам не підійде. Є спеціальні види фотоелементів, вони, звісно, коштують грошей, але вони забезпечують дані властивості. Наступний фізичний процес, що ми можемо взяти в якості джерела таких сигналів, це зміни радіаційного фону. Є так званий природній радіаційний фон, тобто він існує в будь-якій частині нашої планети, він може змінюватися, звісно, в залежності від особливостей місцевості, в залежності від особливостей ґрунтів, результатів роботи людини тощо. Але його важлива для нас характеристика є те, що загалом він є результатом випромінювань значної кількості атомів або сполук атомів при їх розпаді. Відповідно, за рахунок цього, враховуючи центральну граничну теорему, у нас створюється щось дуже схоже на шуканий нами сигнал. Чому дуже схоже? Тому що, як і в попередньому випадку, нам необхідно проводити додаткові перевірки для гарантування, для забезпечення нашої довіри до даних сигналів. Наступний фізичний процес, що ми можемо використовувати, це вихідні сигнали з термометра. Так, коливання температури, вони також є з точки зору ТЗІ, мають властивість російською мовою случайності. Випадковості, якось так. Але є певні обмеження, зв'язані з тим, що значна кількість термометрів загалом, їх шкала, тобто діапазон значень і крок зміни даних значень є доволі великим. Тобто це можуть бути градуси Цельсія. Це можуть бути десяті градуси Цельсія. Відповідно, зміна даних значень, вона буде проводитися доволі рідко. Тобто у нас температура в приміщенні або за його межами не може в даний момент часу встановити, для прикладу, X градусів Цельсія, а наступної миті вона зміниться на Y. І дельта між двома вимірами буде значною, тобто більше 5 градусів. Відповідно, більшість термометрів, вони для цього не підходять. Нам знадобляться термометри, так звані позиційні, які дозволяють вимірювати і соті, і тисячні долі градуса. Відповідно, на їх виході ми будемо отримувати сигнал, який після певних перевірок може бути використаний в якості джерела шумогенератора. Останній вид фізичних процесів, який ми з вами розглянемо, це розповсюдження звуку. Тобто ми можемо використовувати мікрофони, які розташовані, наприклад, за межами приміщення,
І на виході з даних мікрофонів за певних умов буде створюватися БГШ. За яких умов? В даному випадку нам, як і раніше, на допомогу приходить центральна гранична теорема. Якщо у нас існує декілька джерел сигналів, дані джерела загалом є некорельованими, тобто один від одного вони не залежать, то при достатньо великій кількості суміш даних сигналів буде підкорятися нормальному розподілу. У випадку з мікрофоном, про що це свідчить? Відповідно, він повинен отримувати суміш з декількох акустичних сигналів. Кількість джерел даних сигналів повинна бути значною. Тобто, згідно наведеної теореми, вона повинна перевищувати, ну, як мінімум 25, а ще краще 100. Тобто, чим більше, тим краще. Звісно, якщо ми просто поставимо мікрофон на дворі, такої кількості джерел там не буде. В жодному випадку. Відповідно, можливе використання мікрофонів лише в публічних якихось місцях. Тобто, посередині, грубо кажеш, натовпу, коли багато людей говорить, кожен зі своїм темпом, кожен зі своєю швидкістю тощо, на виході такого мікрофону можливо очікувати, що буде БГШ. Але технологічно це складно, це залежить від часу, тобто натовп може збиратися, може розходитися, і, відповідно, з точки зору ТЗІ, це ненадійно. З наведених прикладів джерел найбільш часто використовуються фотоелементи, можуть використовуватися табачі з Гейгера, тобто які вимірюють рівень фонової радіації. Іншим підходом до формування БГШ є використання програмних генераторів, так звані генератори псевдовипадкових чисел. Для перевірки властивості сигналів, які вони будуть продукувати, існують декілька видів статистичних тестів, які перевіряють ті чи інші характеристики даних сигналів, що відносяться або ж до білості, або ж до гаусовості. Одним з найбільш відомих пакетів, що використовується в даній області, це пакет тестів NIST. NIST – це Американський інститут стандартизації. До його складу входить 13 тестів. Ну, сьогодні вже 15, тобто він був розширений двома тестами, які використовуються для перевірки певних властивостей даних генераторів, для того, щоб вони могли використовуватися в криптографічних задачах. І дані тести виявилися такими, що дозволяють додатково перевіряти також якість вихідних сигналів даних генераторів з точки зору їх використання саме в ТЗІ. Тобто формування таких ось джерел шумогенераторів. Основні вимоги щодо них усуваються. По-перше, це повинні бути генератори, що використовують нелінійне перетворення. Як я розумію, з курсу математики або ж якихось спеціалізованих курсів, вам знайомі генератори, для прикладу, на лінійних регістрах SUV або лінійні конгруентні генератори. З такими генераторами ви знайомі, чи вас з ними не знайомили? Питання до всіх. Які види генераторів випадкових чисел ви вивчали протягом навчання? Алло, мене чутно? Алло? Мене не чутно? Я так розумію, що або ви всі відсутні, або ви забули, чи не можете згадати, які ж саме генератори випадкових чисел ви вивчали. Ну, щоб не затримувати в часі, будемо вважати, що
Вдома ви зможете це згадати. З точки зору ТЗІ нам необхідно використовувати генератори, що вам засновані на нелінійних перетворених сигналів, тобто стартових параметрів, з якого починається генерація. В якості таких генераторів, що ми можемо використовувати? Генератори Блюм-Блюма. Можемо використовувати так званий генератор Марсена. Ми можемо додатково їх зберігати за величиною періоду генерації. То в кожного генератору псевдопадкових чисел, як в дискретному алгоритмі, є певний період, тобто кількість ітерацій, після котрого він починає генерувати ту саму послідовність. Відповідно, нам необхідно обирати ті генератори, що мають найбільшу величину періоду. Чим вона більша, тим відповідно краще. Це попереджує випадок, коли сторона зацікавлена буде і може працювати накопичення, відповідно, вона зможе з плином часу оцінити величину періоду і тим самим спростити собі життя, тобто підвищити якість вилучення інформаційних сигналів, суміші, сигнал та залог. Загалом, щодо особливостей роботи шумогенераторів, ми з вами практично все розібрали. Що нам на сьогодні залишилося? Розібрати певні властивості даних шумогенераторів. Основні види генераторів, найбільш поширені, наведені в таблиці. Вони використовуються в якості шумогенераторів для електромагнітних та електричних налівої такої відповідно. Діапазон частот, як ми можемо бачити, це доволі такі потужні дороговартісні генератори, які забезпечують, як ми бачимо, від 100 кГц системи ГШ, або ж навіть від окремих сотень Гц до 1 ГГц. Тобто загалом це доволі дороговартісні пристрої, які забезпечують так звану широкосмугове зашумлення. В більшості випадків, якщо в нас існують певні обмеження щодо бюджету, то необхідно використовувати спрощені моделі, в яких забезпечується суттєво менше діапазону шуму. Наступний параметр – це спектральна потужність шуму. Вона проводиться до 1 мВт. Під 1 мВт у нас, розуміється, вихідна потужність електромагнітного поля на виході антенни. Це певна особливість, яка дозволяє нам порівнювати. І, відповідно, як ми бачимо, що досяжний рівень потужності в нас сягає до 80 дБ. Тобто, загалом, доволі така значна потужність. Вид антен, що використовується. В більшості випадків це рамкова антена, тобто дані в шумогенераторі в своєму складі мають магнітні антени. Тобто, електрична антена нам необхідно буде додатково купувати, налаштовувати та підключати. Конструкція. В більшості випадків вона є стаціонарною. Це обумовлено тим, що фізично до складу шумогенераторів в нас буде входити декілька джерел сигналів по кількості виходів шумогенератору. І по-друге, це буде один потужний або ж ансамбль більш простих підсилювачів. Кожен з яких налаштований обслуговувати задане джерело БГШ та підвищувати його потужність до заданого рівня. Так, щодо систем просторового зашумлення, ми з вами практично все розібрали. Питання по ним є? Немає питань. Система лінійного зашумлення. Значить, основна відмінність полягає в тому, що вони не використовують антен, а підключаються напряму до сторонніх провідників, тобто токопровідної конструкції, які виходять за межі КЗ, які можуть бути використані стороною зацікавленою для перехоплення небезпечних сигналів. На що необхідно звертати увагу? По-перше, не кожен сторонній провідник нам необхідно зашумлювати. Стороннім провідником у нас може бути труба опалення, яка проходить із наших приміщень і виходить, наприклад, поверх вище і поверх нижче. В даному випадку в нас є певні обмеження з точки зору електротехнічної безпеки. Чому? В момент роботи шумогенератору він створює в даному випадку струм. Він наводить певну струм, відповідно, потужність на даній батареї. І будь-яка людина, яка
що ми генератору дотикнеться до даної батареї, ну, до труби, що їх поєднує, відповідно, може бути вражена струма. Тобто система опалення в жодному разі нам не можна як заземлювати, використовувати для заземлення, так і зашумлювати. Друге, це система подачі води та каналізація, відповідно. Подача води та її відведення. Арматура в стінах приміщення. Тобто, якщо будівля побудована для використання залізобетону в підлозі або ж в підлозі, в стінах у нас можуть існувати елементи арматури, які виходять на поверх вище, нижче та вище. Відповідно, і загалом, ну, в першому випадку у нас постає таке питання, а чи необхідно їх зашумлювати? Ні, необхідно. Це пов'язано з тим, що поки ми до них доберемося, тобто будемо знімати верхні сфери бетону, це порушує механічну стійкість будівлі, почнуться зовсім інші проблеми. Тим не менше, які системи і які сторонні провідники нам необхідно зашумлювати? Це провідники, що відносяться до систем подачі живлення. Вони ззовні нам подають енергію і відповідно для протидії зовнішнього наведення, можливо, таку полом на землю. Якщо недостатньо пасивних засобів, нам необхідно вносити туди заповнення. В окремих випадках рекомендується вносити до заповнення до систем сигналізації. Тобто, якщо в нас використовується поривна сигналізація, яка виведена пульт керування, котрий виведений за межі даного об'єкту, чи можемо ми його зашумлювати? Відповідь на дане питання не простою, тому що вона залежить від характеристик даної системи. Тобто, якщо система може працювати в умовах зашумлення, і відповідно ДСНС не буде мати до них претензій щодо її роботи в даних умовах, даний випадок можливий. Практично він реалізується дуже рідко. Тому що система новітня з пожежної сигналізації, вони чутливі до таких завад, відповідно, них ми не можемо зашумити. Таким чином, для електричних та електромагнітних завад основні вимоги ми з вами розібрали. По ним якихось питань не є? Немає. Тоді ми з вами сьогодні почнемо методи засобу захисту мовної інформації. Тобто основні методи захисту електромагнітних електричних каналів ми з вами вже розібрали. І нас залишається наступний канал, це акустичний. Основна відмінність з точки зору ТЗІ полягає в тому, що для акустичного каналу витоку в нас частина методів захисту зникає. Чому? Для електромагнітного каналу в нас існують методи фільтрації, заземлення, екранування, лінійного та просторового зашумлення. Для систем, заснованих на акустичних сигналах, у нас створюються завжди разом з акустичним вібраційні канали. Тобто, коли акустична хвиля стикається з твердим тілом, будь-то для прикладу стіна, стеля, підлога тощо, в них може наводитися частина енергії акустичної хвилі, відповідно, це буде перетворюватися у вібрацію. У зв'язку з цим у нас для акустичних каналів витоку, для віброакустичних каналів витоку загалом існує серед пасивних засобів лише екранування, яке буде мати власну назву, саме звукоізоляція. Для таких каналів витоку в нас не існує систем заземлення, тобто наразі невідомо фізичні принципи, невідомі технічні пристрої для реалізації таких методів щодо заземлення акустичних сигналів, а тим паче і вібраційних. Не існує система фільтрації. Тобто є окремі пристрої, які використовують елементи акустичної фільтрації, так звані на плоских хвилях, але це спеціалізовані пристрої для роботи систем звукопідсилення або ж обробки даних радіотехнічної апаратури. Відповідно, використовувати їх для фільтрації акустичних небезпечних сигналів неможливо, вони даною властивістю не володіють.
З точки зору активних методів захисту існують системи просторового акустичного зашумлення, але не існують систем просторового лінійного зашумлення. Це пов'язано з тим, що загалом акустична хвиля, вібраційна хвиля, вона розповсюджується в просторі. Вона не розповсюджується вздовж певного провідника або вздовж певного елемента. На даному слайді у нас наведено слайді на даній сторінці конспекту у нас наведено основні вимоги щодо даних засобів. Відповідно, окрема увага у нас приділяється в акустичних засобах, окрім внесення завад в акустичному діапазоні, ще й протидія роботі пристроїв перехоплення інформації, так званих закладних пристроїв, або ж протидія мікрофонному ефекту в ТЗПІ або в ДТЗС. До цього питання ми, напевно, вже на наступній лекції повернемося. Так, значить, на наступну лекцію у нас запланована звукоізоляція. І знаємо, тоді почнемо. По сьогоднішній лекції є якісь питання? Якщо питань немає, тоді будемо закінчувати. І на сьогодні все. Можна з пізнившимся відмітитись?